В аеропорту Бухареста через загрозу вибуху терміново сів літак, що прямував з Кутаїсі до Варшави. Про ймовірну бомбу на борту повідомила телефоном жінка. Як з'ясували правоохоронці, дзвонила вона з литовища у Грузії. У салоні літака прибували 173 пасажири, усіх евакуювали. Ані в багажі, ані в салоні лайнера вибухівки не виявили.